Другий день після пологів. Анастасія натхненна та спокійна, бо поруч із нею її первісток – донечка. Жінка каже, не може стримати сліз, коли бачить своє дитя. Як показали, та її цьомкнула і понесли її до папи. Як можна бачити свою дитину та й не заплакати? Звістка про вагітність стала найкращим подарунком для жінки. Згадує про те, що стане матір'ю, дізналася у переддень свого дня народження. Ім'я разом із чоловіком обрала одразу – Мирослава. Мир, слава, хочеться, щоб був і мир в цій країні, так як чоловік воює, батько воює, то хочеться, щоб все було добре. Перші місяці вагітності пройшли легко, згадує Анастасія. Але в останні дні перед пологами дитина почала тиснути на ребра і вирісла настільки, що іншого виходу, як кесарів розтин, не лишалося. Ділиться породілля. От на 8-му місяці, коли вже так достатньо великий був живіт, дихати було дуже важко, сидіти, а найважче було це спати. Мирослава вразила лікарів. Народилася з ростом 60 сантиметрів і вагою 6 кілограмів. Такої певні останні роки, мабуть, і не було. Вони в середньому десь трохи більше 4,5 народжуються, ну до 5. А таких от 6 – це дійсно гігантська дитина. На початку перші години життя дитина потребувала певної нашої допомоги в плані стабілізації. Наразі ми станом дитини задоволені. Лікарі стверджують, складнощів додала хронічна хвороба Анастасії. У жінки – цукровий діабет. Не медики і пояснюють понаднормові розміри дитини. Інсулін, по-перше, це той препарат, який був необхідно вживати матері, бо цукровий діабет, розумієте, першого типу, да, він впливає на підшкірну клітковину. І тому такі зміни, всі органи завеликі. Анастасія та маленька Мирослава проходять реабілітацію. Породілля мріє якомога скоріше виписатися і повернутися до свого рідного, мирного Нікополя. Олександр Мірошничев, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».